Зараз повторно пацієнт прийшов на прийом. В цьому випадку, Богу дякувати, все в порядку. Лучанин Микола Нескоротній декларацію сімейним лікарем Оксаною Змій підписав улітку. Розповідає, його вибір підтримала дружина. Тепер обоє пенсіонерів лікуються в Луцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Ну, по-перше, що близько, по-друге, що ми її знаємо, по-третє, що вона нас устраює. Ну, а по-четверте, що все ж таки щось двигається помаленьку. Оксана Змій більше 30 років працює у поліклініці. Спочатку була терапевтом, зараз сімейний лікар. Про перебіг медичної реформи говорить таке. Рухаємося вперед, щось краще, щось гірше. Зі слів Оксани Змій, зараз сімейні лікарі працюють з пацієнтами, які підписали декларації. Приймають і тих, хто належить до їх дільниці територіально. В нашій установі маємо комп'ютер, в кожному кабінеті маємо принтер. Весь попередній запис до вузьких спеціалістів іде через сімейного лікаря. Ми можемо записати пацієнта на обстеження, не виходячи з кабінету, ми його записуємо до вузьких спеціалістів, до обстеження, йому не треба повторно стояти в черзі. Оксана Степаненко після того, як її сімейний лікар звільнився, змушена обирати нового. Жінка каже, реформою первинки задоволена, але бачить і недоліки. Єдине, що не подобається, це те, що скора допомога. Вона не на всі виклики їздить. У мене в дитини була температура 40. Вони не приїхали, вони консультують мене по телефону. Що я можу зробити? У Луцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги декларації сімейними лікарями підписали 30 тисяч мешканців міста, розповів його директор Ігор Гнітньов. Зараз тут обслуговується 50 тисяч людей, працює 35 лікарів первинки. З січня наступного року запрацює головний принцип медичної реформи – гроші ходять за пацієнтом, каже Ігор Гнітньов. Зі слів сімейного лікаря Ростислава Дудіка, медики безплатно надаватимуть перелік послуг, які оплачуватиме держава. Сюди входять і обстеження. Є перелік, згідно якого можна буде пройти загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкозу, холестерин загальний, ну і певні послуги, вимірювання артеріального тиску, електрокардіограма і скринінгові такі ці обстеження там на ВІЛ, на гепатити, вагітність. З січня 2019 року, якщо заклади от Луцька війдуть в третю хвилю підписання. Для того, щоб гроші йшли за пацієнтом, запрацював в принцип, який закладений в реформу, потрібно декілька умов – стати комунальним підприємством, що ми вже зробили, отримати відповідну ліцензію на надання первинної медичної допомоги. Ми вже теж це зробили. Зараз ми на стадії підписання договору з НСЗУ. За угодою, укладеною з Національною службою здоров'я, первинка фінансуватиметься по-іншому, каже Ігор Гнитньов. Документ передбачає вищі зарплати для медиків і більше перспектив для розвитку центру. З нового року будь-який пацієнт, який потребує невідкладної медичної допомоги з будь-якою проблемою, звертається в будь-який медичний заклад і отримує медичну допомогу безкоштовно. Процес підписання декларації не зупиняється в цьому році, він буде продовжуватися. Це свого роду як страховка. Хай все-таки за певні кошти надається певний перелік і об'єм медичних послуг. І знову ж таки, за скеруванням сімейного лікаря, вузькі спеціалісти будуть консультувати, точніше, їхню роботу буде компенсувати держава. У Луцьку декларації з лікарями первинної ланки медичної допомоги підписали більше 141 тисячі осіб, розповів начальник профільного управління Микола Якимчук. Це майже 66% населення обласного центру.